Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. Сьогодні трішки відійдемо від навчання і поглибимося трохи в історичні дані. А саме тема 7-го уроку, ми вже бачимося з вами 7-й раз, буде звучати як що таке чорний понеділок та крах фондового ринку. І розберемо такі поняття, що таке є чорний понеділок, що спричиняє крах ринку. Розберемо також, що таке є автоматичний вимикач, його переваги та недоліки, як підготуватися до крахів ринку, і також які були і відомі понеділки, чорні понеділки, які були за історію останніх 100 років. Також підведемо підсумки 7-го уроку. А зараз, будь ласка, поставте авансом лайк під дане відео, і ми починаємо. Ну і що ж таке є той чорний понеділок і чому він такий страшний? Чорний понеділок – це назва, яка використовується для опису раптового та серйозного краху фондового ринку, який стався 19 жовтня 1987 року. Коли промисловий індекс Доу Джонса і абревіатура DIA, що вимірює показники фондового ринку США, тоді впав більш ніж на 22%. Краху також передували два інші великі падіння за тиждень до цього падіння. Зараз ви можете бачити, як це виглядало на графіку. Чорний понеділок запам'ятався як початок глобального падіння ринку, і на сьогоднішній день це один із сумнозвісних днів в історії фондових ринків. Загальний об'єм торгів на біржах був настільки високий, що комп'ютери того часу були не в змозі впоратися з раптовим високим навантаженням, і ордери просто-напросто залишалися невиконаними протягом декілька годин, а великі перекази просто-напросто затримувалися. Великий крах, подібний до цього природно, перейшов на ринки також фьючерсів і опціонів. Крах вплинув і на світові ринки, і до кінця того ж самого місяця більшість основних світових індексів впали на 20-30%. І термін «чорний понеділок» зазвичай відноситься до краху 1987 року, але він також використовується для позначення інших серйозних ринкових крахів, які я вам розповім трохи пізніше. Що ж спричиняє крах ринку? Як правило, можна сказати, що причину краху ринку не можна віднести до якогось одного фактору. І що є цікаво, що жодна серйозна новина не передувала чорному ринку, точніше, понеділку 1987 року. Проте збіглися декілька різних факторів, які разом створили атмосферу, паніку та невизначеність. І що ж це були за фактор, цікаво дізнатися кожному, я думаю. Першим було використання комп'ютеризованих торгових систем, що сьогодні більшість торгової активності здійснюється за допомогою комп'ютерів. Але так було не завжди, і ми всі розуміємо, що до 1980-х років фондові ринки, як правило, були галасливими та багатолюдними місцями, де трейдери обмінювали активи прямо в торговому залі біржі. Я думаю, що кожен з нас бачив фільм «Волк з Уолл-стріт», як це все проїсходило на початку, коли Джордан Белфорд прийшов на свою першу роботу на Уолл-стріт. Зараз також ви побачите картинку, як це було в ті роки. На даному фото ви бачите, що це торгова платформа Нью-Йоркської фондової біржі NYSE. Це фото було зроблено у 1963 році до впровадження комп'ютеризованих торгових систем. Як бачите, практично, як я говорив, як Волк з Уолл-стріт, всі просто це було галасливе місце, де все передавалось. Хоча Волк з Уолл-стріт вже ми бачили якісь комп'ютери. Однак упродовж 1980-х років торгова активність стала більш залежати від комп'ютерного програмного забезпечення, і перехід до комп'ютеризованої торгівлі дозволив значно прискорити торговну активність завдяки системам, які здатні розміщувати тисячі ордерів просто-напросто за секунду. Звичайно, ці досягнення також вплинули на швидкість великих цінових рухів, і сьогоднішні торгові боти можуть переміщувати трильйони доларів протягом декількох секунд після несподіваної новини. Іншим фактором також було тоді такий фактор, як торговий дефіцит у Сполучених Штатах. І міжнародна напруженість та інші геополітичні обставини також були одним із причин.
І крім цього, значну роль відігравали також засоби масової інформації, які безумовно посилили ефект і серйозність події. Варто також зазначити, що хоча ці всі фактори, можливо, сприяли падінню, рішення приймалися людьми, і психологія ринку грає дуже важливу роль у розпродажах, і вони часто є просто-напросто результатом масової паніки. Що ж таке автоматичний вимикач? Після подій Чорного понеділка 87-го року комісія з цінних паперів та бірж США, СЕК називається скорочено, ввела в дію декілька механізмів, щоб запобігти повторенню подібних подій, або якщо не запобігти повністю, то хоча б спробувати пом'якшити їх вплив. Одним із цих методів називається автоматичний вимикач. Це нормативний захід, який зупиняє торгівлю, коли ціна досягає певного відсоткового рівня щодо денної ціни відкриття. Хоча, в першу чергу, ми говоримо про Сполучені Штати, автоматичні вимикачі були реалізовані і на багатьох інших ринках. Автоматичний вимикач застосовується до основних індексів, таких як Dow або S&P 500, а також до окремих цінних паперів і як вони працюють. Наведемо приклад. Якщо S&P 500 падає більш ніж на 7%, наприклад, протягом дня, то торги припиняються на 15 хвилин, а потім відновляються. Це називається автоматичним вимикачем першого рівня. А якщо ринок падає далі та досягає 13%, то ціна відкриття дня знову зупиняється. Це називається автоматичним вимикачем другого рівня. Потім після 15-хвилинної перерви торгівля відновлюється. А якщо ціна досягає 20% збитків від ціни відкриття ринку, то торгівля припиняється до кінця дня. І це називається вимикачем третього рівня. Як і всюди, звичайно, є якісь переваги та недоліки автоматичних вимикачів. Зараз розберемо, які є тут переваги та недоліки. У той час, коли автоматичні вимикачі можуть ефективно запобігти різним обвалам, то їх існування на ринках просто-напросто є предметом постійних дискусій. Деякі користувачі просто критикують цей механізм, стверджуючи, що він негативно впливає на ринки і тільки посилює падіння. Тому що, запитаєте, чому так? Тому що, оскільки ці відсоткові рівні ґрунтуються на публічному ринку, то вони знаходяться у відкритому доступі для кожного, хто цим зацікавлений. І таким чином вони можуть впливати на розміщення ордерів та штучно знижувати ліквідність у книзі ордерів та на певних цінових рівнях. Також зниження ліквідності може призвести до більшої волатильності на ринку, оскільки не буде вистачати ордерів, щоб поглинути несподіваний сплеск пропозицій. Критики також стверджують, що без впливу вимикачів на зоні ліквідності ринки з більшою ймовірністю досягнуть природньої рівноваги. А коли йдеться про глобальні ринкові індекси, такі як, наприклад, S&P 500, то автоматичні вимикачі спрацьовують тільки під час руху вниз. З іншого боку, вони можуть бути активовані для окремих цінних паперів під час руху вгору. Як же ж підготуватися до краху ринку? Через саму природу ринків і психологію натовпу, то крах практично неминучий. Але що ж можна зробити, щоб підготуватися до такого краху? Розглянути можливість створення інвестиційного плану чи загальної торгової стратегії. Коли ринок падає і багато інвесторів панічно продають, важливо зберігати спокій, раціональність та уникати прийняття емоціональних рішень. Для цього необхідно створити довгостроковий інвестиційний план або торгову стратегію, оскільки це не повинно дозволяти вам приймати імпульсивні рішення. Ще одна річ, яку слід врахувати, це встановлення стоп-лосу. Як кажуть всі трейдери, стоп-лосс – це наші друзі. Захист своїх збитків у короткострокових угодах є абсолютною необхідністю успішного трейдера. Проте ця практика, на диво, менш поширена, коли йдеться про довгострокових інвесторів. І навіть якщо ваш стоп-лосс не врятує від великих цінових рухів, він може уберегти вас від величезних збитків, коли станеться руйнівний крах ринку. Щодо краху світових ринків, то поки всі вони були тимчасовими, хоча періоди економічного спаду можуть тривати декілька років, після цього ринки зазвичай відновлюються. А якщо ви зменшите масштаб, то виявите, що глобальна економіка постійно зростала протягом століть. І
ці корекції є лише тимчасовим відхиленням. А зараз ви можете побачити картинку. Це динаміка промислового індексу Джоу з 1915 року по 2020 рік. Хоча це спостереження може бути дійсно для глобальних ринків, пов'язаних з економічним зростанням, воно не стосується ринку криптовалют. І блокчейн-індустрія ще занадто молода, а криптовалюти відносяться до класу ризикованих активів. І таким чином деякі криптоактиви можуть ніколи не відновитися після серйозного обвалу ринку. Потрібно просто бути до цього готовим і рівномірно розподіляти свої кошти. Як я це вже говорив раніше, не має бути 100% там в якійсь монеті, наприклад, 100% хранити в біткоїні. Маєте хранити, наприклад, там 10-5% в біткоїні, там 5% в другій криптовалюті, 5 там, 5 там, 5 там, по чуть-чуть і на різних біржах, на різних холодних кошельках, гарячих кошельках маєте це все хранити, копити і заробляти на цьому. Тому що якщо щось трапиться з однією якоюсь біржею чи монетою, то ви втратите все, якщо ви будете хоронити це все 100% в одній якійсь валюті. Також трошки історії про інші відомі чорні понеділки, які були за останні 100 років. Одним чорним понеділком називають 28 жовтня 1929 року, коли був крах фондових ринків, що передував Великій депресії 30-х років. Враховуючи його довгострокові економічні наслідки, то крах восени 1929 року став найбільш руйнівним крахом фондового ринку по сьогоднішній день. Вже трохи ближче до нас, 29 вересня 2008 року. Після того, як луснула бульбашка на ринку житла в Штатах, то фондові ринки почали просто-напросто падати. І зрештою це призвело до великої рецесії наприкінці 2000-х і на початку 2010-х років. Якщо ви пам'ятаєте, я думаю, всі пам'ятають, що це був після краху ринку житла в США, то криза була просто на всьому світі. І багато фірм падало, але також появлялося багато інших фірм, які на цьому падінні просто виросли. Тобто, скажімо так, падіння для одних буде зле, а для одних буде добре. Тому що хтось просто-напросто збанкрутіє, а хтось на цьому дуже добре заробить. Також ви можете переглянути, раджу до перегляду фільм про кризу 2008 року «Гра на падіння». Залишу посилання на цей фільм в закріпленому коментарі. Всім раджу до перегляду. Наступний крах був 9 березня 2020 року, точніше чорний понеділок, всі звичайно це пам'ятають, тому що це було 3 роки тому назад майже, коли почався коронавірус. То це був найгірший день для фондового ринку США в часи Великої рецесії. Це було спричинено пандемією коронавірусу і війною цін на нафту. Всі пам'ятають, що була війна цін на нафту, і ціна то йшла вверх, то йшла вниз. І на той час це було одне з найбільших падінь з 2008 року. Але, як ви побачите по наступній історії, то цей рекорд протримався лише 1 тиждень. Тому що 16 березня 2020 року був іще один крах. І було побоювання щодо потенційних економічних наслідків пандемії коронавірусу продовжувати зростати. В результаті ринок США зазнав ще більшого одноденного падіння, ніж під час краху тижнем раніше. І цей день можна розглядати як пік початкового шоку від впливу коронавірусу на фінансові ринки. Ну що ж, підведемо підсумки 7-го уроку. Це не був урок, скажімо так, це було просто поглиблення в історію. Назва «Чорний понеділок», як ви знаєте, що став одним з серйозним ринкових крахом 1987 року. І це був використаний до цього, ця назва до цього краху, але також цей крах, цю назву «Чорний понеділок» використовують до інших крахів фондового ринку 1929, 2008 та 2020 років. Під час подій Чорного понеділка, як я вже говорив, було запроваджено нові правила,
які мають пом'якшити наслідки раптових обвалів цін. Тобто одним із вирішення був впровадження автоматичного вимикача, який просто-напросто зупиняє торгівлю при досягненні заздалегідь зазначеного процентного рівня втрат. Що ж зробити для того, щоб підготуватися до неминучих обвалів ринку? Продумати всі сценарії, які можуть тільки бути, щоб створити просто-напросто правильний інвестиційний план чи торгову стратегію. Перечитати, що таке є управління ризиками, або передивитися моє відео, яке було раніше. Також перечитати, що таке є диверсифікація портфеля і, звичайно, психологія ринку. Це декілька тем, які вам допоможуть уникнути великих збитків під час ринкових крахів. Всім дякую за перегляд відео. Надіюсь, що даний контент був для вас цікавий і ви дізналися щось нового. І зараз ви на ринок просто будете дивитися іншими очима і бачити для себе якусь користь для того, щоб предостерегти себе перед всякими падіннями і заробляти на цьому, а не втрачати. Поставте під дане відео лайк, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на мій канал та пишіть коментарі. Буду дуже вдячний, всім дякую і до зустрічі в 8-му році.